сказати, що дійсно люди керують цією країною, що дійсно ми спроможні реалізувати ті зміни, яких ми хочемо, що дійсно ми спроможні реалізувати ті системні реформи, які дозволять припинити монополізацію ключових сфер економіки країни, які дозволять нам розвивати нашу державу як справжню, сильну європейську країну, яка буде гідним прикладом для багатьох країн світу. Сьогодні ми можемо це зробити, об'єднавши наші зусилля. Сьогодні ми можемо це зробити, пікетуючи в тому числі офіс Ахметова, офіс керівників компанії ДТЕК, для того, щоб показати людям, хто є справжнім злом. Давайте ще раз сьогодні закличемо Ахметова припинити маніпуляції. Ахметов, припини маніпуляції! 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 Относительно выступлений шахтеров, также мы считаем это их право. Они отстаивают свои права на заработную плату, на социальную поддержку, на достойные пенсии. Это их право. ДТЭК не организовывал подобные мероприятия, не организовывал подобные акции. Это выбор каждого того человека, который пришел на выбор на это мероприятие. Дійсно мати можливість на гідні заробітні плати, на гідні. Сьогодні все, що відбувається в Києві, вони ще мали і політичну владу в країні, і тому відповідно сьогодні все те, про що сьогодні лунає там або написано на їх плакатах, на їх гаслах, то можна прямісінько адресувати сюди. Ви знаєте, ми навіть ці всі плакати, транспаранти, ми просто переписали. Вони реально мають бути тут. Видно, що ми додали там Ренат. Воно дуже-дуже влучно все. Впродовж багатьох років галузь була одним з джерел надприбутків. Причому не відбувалося належної модернізації, ні інвестицій. Бізнес Ахметова був збудований на схемах. І зараз це є спробою зберегти ці преференції. А наше завдання якраз як суспільство показати, що ми більше не готові тримати олігархів. Ну, нікого. І Ахметова в тому числі на своїй шиї. Для того, щоб підтримувати людей, підтримувати шахтарів, експертами по вугільній промисловості. Війна служи народу України! Війна служи народу України! Саме Рінат Ахметов – це та людина, яка зловживає своїм монопольним становищем і розграбовує країну, розграбовує шахтарів. Сказал, почему фразу. Он сказал, что себестоимость, цена себестоимость